Підривнику нічного клубу винесли вирок. Нагадаємо, мова йде про події півторарічної давнини. Відпочиваючи у розважальному закладі, у чоловіка виникла суперечка з іншими відвідувачами. Вночі він розлючений пішов з клубу та вже рано вранці повернувся назад. На голові у нього була балаклава, а в руці – ніж. У холі закладу зловмисник зірвав чеку з гранати, яку тримав у кишені, та кинув у натовп. Тоді в результаті вибуху постраждало 8 осіб. 21 листопада судом ухвалено обвинувальний вирок та призначено покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. При призначенні покарання судом було враховано особу обвинуваченого, характер та ступінь суспільної небезпеки.